10 ранку. На офіційне відкриття серцево-судинного центру приїхав голова Верховної Ради України Дмитро Разумков. Його супроводжують голова обласної ради Віолетта Лабазюк, голова Хмельницької облдержадміністрації Сергій Гамалій та міський голова Олександр Семчишин. Дмитро Разумков вітає із відкриттям центру медичних працівників. Ентузіазм ваш, він заражає в гарному розумінні цього слова. І влада, і місцева, обласна, центральна влада повинна у лікарів вчитися і самовіддачі, і самопожертві, і все те, що ви робите, ну це дуже важливо для кожного. Далі спікер парламенту робить спільне фото і йде оглядати кардіоцентр, реконструкція якого тривала 2 роки, каже заступник голови Хмельницької обласної ради Володимир Гончарук. Відбувалися спочатку там початкові ремонтні роботи, тобто змінювалися сама там фасад будівлі, облаштування території навколо будівлі, потім вже безпосередньо внутрішні роботи. Загальний кошторис реконструкції серцево-судинного центру – 70 мільйонів гривень, додає Володимир Гончарук. 50% коштів були виділені з Державного фонду регіонального розвитку, 50% – це безпосередньо з обласного бюджету. Першого пацієнта планують прийняти 26 квітня, каже головний лікар серцево-судинного центру Андрій Кланца. Ми все для цього підготували. Сьогодні-завтра остаточна перевірка всіх наших можливостей, обладнання, тестування, киснева, забезпечення всіма іншими витратними матеріалами. Все. Якщо все, нас нічого не, скажімо, не хвилює, вже все, ми будемо з понеділка приймати першого пацієнта. Додає, у кардіоцентрі є обладнання вартістю більше 20 мільйонів гривень. Ми маємо 2 сучасних ангіографічних комплекси останнього покоління. Дозволяють одразу проводити малоінвазивні втручання одразу після діагностики. Тобто це зменшує час від появи симптомів до повного вилікування або максимально повного вилікування пацієнтів. За словами Андрія Кланца, на період реконструкції кардіоцентру стаціонарних пацієнтів приймає 2 медичних заклади в місті. Це відділення в обласній лікарні і 2 відділення в госпіталі ветеранів війни, де ми орендуємо приміщення. От з обласної лікарні повністю вся служба, весь персонал переїжджає сюди. Всього у кардіоцентрі працює 300 працівників, каже головна медична сестра Олена Щепановська. З них близько 70 – це лікарі, 130 медичний персонал, загальний персонал. 15 років тому фахівці Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова разом із головним лікарем Андрієм Кланцею розпочинали перші операції на серці у Хмельницькому, розповідає директор інституту Василь Лазоришинець. Додає, наразі це один із кращих кардіоцентрів в Україні. На сьогоднішній день у нас 48 кардіохірургічних центрів, із яких 34 оперують на відкритому серці, так як у вас оперують. І центр Хмельницький, центр серцево-судинної хірургії, він входить в 5-ку кращих центрів України. За словами головного лікаря Андрія Кланца, серцево-судинний центр розрахований на 30 ліжкомісць пацієнтів стаціонарного відділення та 11 місць у реанімації. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.